Тепер розглянемо вашу багатостраждальну третю лабу. О. Ну, спочатку, ну, знов-таки, атак на потокові шифри дуже багато, тому що дуже багато принципів їх побудови. Ось. Але в той чи інший спосіб можна виокремити чотири великі класи атак на потокові шифри. Значить, в першу чергу це алгебраїчні атаки. Ми шукаємо певні спрощення у генераторах гами, щоб звести їх, скажімо, до лінійних чи до квадратичних, щоб можна було розв'язати просто в лоб. Ось, останній великий вибух в класі алгебраїчних атак був у 2002 році. Там виявилося, що ці складні лінійні фільтри, нелінійні фільтри, можна певним чином домножати на інші нелінійні фільтри і бац! Воно там все дуже спрощується, ось там, іноді взагалі до лінійних функцій. Ось, ну і тоді виникло поняття алгебраїчного імунітету, і це окремий наразі напрямок криптоаналізу. У мене вдома лежить ось така книжка «Алгебраїчний криптоаналіз», я іноді відкриваю, читаю вступ і закриваю. Ось. Там складнесенько. Кореляційні атаки, вони дивляться на інше. Вони дивляться на взаємну інформацію між початковим станом та бітами вихідної гами, які в нас є. Ось, якщо генератор дозволяє протікання інформації з поточного стану у гаму, то ми за це чіпляємось і відновлюємо, власне, початковий стан. Ну і зараз ми розглянемо, як це працює. Трейд-офф атаки, атаки компромісу, часто пам'ять. У нас потокові шифри, вони, ну, сфери застосування – це, в першу чергу, телекомунікаційні системи. Вони малі і прості, щоб їх було легко реалізовувати у залізі, господи, в апаратурі, так? Довжина ключа у потокових шифрах стандартна – це або 80 бітів, або 128 бітів. Ось. І ось атаки компромісу — це такі специфічні атаки, які спрощують перебір ключа за рахунок передобчислень. Тобто частину даних вони обчислюють усе і одразу, так? А потім кожен конкретний шифр, кожен конкретний ключ вони ламають, ну, до перебором того, що не було передобчислено. Ось. Пам'ять наразі дешева, тому якщо можна перегнати час обчислень у пам'ять, то це треба робити. Ось. Ну і скажімо, якщо в нас 80 бітів ключа і ви 40 бітів заганяєте у пам'ять, ну 40 бітів — це дуже мало пам'яті насправді. Ну от 52 біти — це 1 терабайт, якщо я не помиляюсь. Я собі наразі можу це дозволити, так? Тобто 40 бітів загнали у пам'ять, 40 бітів перебираєте. 2 в 40-й — ну це знов таки декілька годин роботи мого домашнього комп'ютера. Ось. А 2 в 80 — він не перебере. А так перебере. Ну і наразі, знов таки, для всіх нових потокових шифрів обов'язково розглядається, чи можна їх якось цим компромісом спростити. Тобто спростити перебір ключа. Так, що тут ще в мене було виписано? Атаки збоїв. Це окремий клас криптоаналітичних атак. Він не тільки для потокових шифрів, він для всіх. І це атаки не на алгоритм. Це атаки на реалізацію алгоритму у певному обчислювальному середовищі. Якщо ми можемо втрутитись у роботу шифруючого пристрою, якщо ми можемо змінити проміжні дані, або там відключити зворотній зв'язок, або ще щось зробити, то ми будемо одержувати певну інформацію про те, що змінилось, і звідти маємо інформацію про початкові стани. Так, знов-таки, про ключ, який ми шукаємо.
Ось. Ну і знов таки, оскільки потокові шифри в першу чергу у телекомунікаціях, в апаратурі, то там цей клас атак, він дуже предметний, скажімо так. То є знов таки техніки внесення цих збоїв, є глічі, що змінюють випадковий біт, що? А якщо ми, наприклад, стоїмо на каналі і аналізуємо кожен сигнал на скачки, і маємо припущення, що при суматорі у нас... Це атака за побічними каналами. Вони не втручують цю роботу пристрою, вони лише аналізують те, що витікає не там, де потрібно. Ну... Це ж теж пустки до атаки збоїв. Ну, це загальний клас Channel Attacks, але атаки збоїв, вони більш конкретні завжди. Тобто, там за один збій можна держати стільки інформації, скільки ти будеш пасивно спостерігати там 50 років, так? Ось. Так, ну і... Тисячі їх, от. Ну, наразі ми розглянемо, як працюють кореляційні атаки на прикладі нашого улюбленого генератору GSI. Отже, нагадую. Він або GIFI, або GEFI, це залежить від того, був він американцем чи німцем. Я не знаю, ким він був, тому традиційно пишу, що він GIFI. Генератор GIFI — це одна з перших криптографічних конструкцій, взагалі кажучи, у потокових шифрах. Це лінійний комбінуючий генератор. У нас є три регістри. У нас є комбінуюча функція F. А, вибачте. Біт гами обчислюється за формулою. Це буде XI на SI. Або YI на NESI. Тобто GIFI запропонував в якості комбінуючої функції використовувати так звану функцію селектор. Якщо в нас S дорівнює одиничці, то F повертає значення X, а якщо S дорівнює нулю, то вона повертає значення Y. Ось. Ну і наскільки я пам'ятаю, GIFI був дуже гордий цим генератором і вважав, що він криптографічно стійкий і надійний і на усі віка. Але десь через 5 місяців чи 6 місяців та інший німецький математик зі Генталя, він опублікував кореляційну атаку. Ну чому саме? В наша функція F, вона погана. Це одразу видно. В неї взагалі нема кореляційного імунітету в якості домашньої вправи. Знайдіть взагалі всі коефіцієнти Олша і подивіться, що там з кореляційним імунітетом. Нам наразі буде важливо лише те, що ймовірність того, що біт гами Z буде співпадати із бітом X, виходом першого регістру, вона суттєво відрізняється від однієї другої. Ну, якщо чесно це обчислити, так? Тобто XI, а замість Z підставляємо формулу. Буде XI, SI, не SI. Значить, X, Y та S — це три незалежні змінні. Ну і можна цю імовірність за формулою повної імовірності по біту S розписати. Тобто буде імовірність того, що S дорівнює нулю. Ми підставляємо сюди S дорівнює нулю. Одержуємо, що тут буде імовірність того, що X дорівнює Y, так? Або ж буде імовірність SI дорівнює 1, підставляємо сюди одиничку і одержимо імовірність, що X дорівнює X. Ну, відповідно,
Ну, звісно, що ймовірність того, що SI дорівнює нулю, вона не одна, друга, а трохи менша. Тому що наш лінійний регістр, навіть якщо він генерує послідовність максимального періоду, там непарна кількість станів, і S дорівнює нулю буде на одиничку менша кількість разів, ніж S дорівнює одиничці. Але наразі це не важливо. Yep. Там Z i дорівнює XI, потім Z i дорівнює XI, SI 40. Ну ось так. А, ймовірність так. Це S. Ну, X дорівнює Z. Це те, що ми досліджуємо, так? Замість Z ми підставляємо... Ні. Замість Z ми підставляємо. Замість Z. Ну, ось це Z. Чесно, за формулою підставив. Окей. Ня? Те, що я казав про атаки збоїв, так? Так, відповідно, ми це все оцінюємо як одну другу. Тут дві випадкових незалежних біти знов-таки дорівнюють із ймовірністю одна друга. Тут буде одна друга, а тут ймовірність одиниця. Ми маємо 3/4. Так. І так само. Власне, ймовірність того, що біт Y дорівнює біту Z, також буде 3/4. А ось з бітом S не пощастило. Там чесно одна друга. Ось. То виведіть це все самостійно. Чому? Тому що я дуже полюбляю це питати на захисті третьої лабораторії. Ось. То що ми маємо? Ідея атаки. Ми не перебираємо всі початкові заповнення усіх трьох регістрів. Ми перебираємо початкові заповнення регістру L1. Якщо це в нас початкове заповнення правильне, то ми згенеруємо таку послідовність X, яка буде співпадати із відомою нам гамма десь у 3/4 випадків. Так? А якщо початкове заповнення неправильне, то це щось взагалі ліве. І воно буде співпадати із гамою, як просто дві незалежні випадкові величини, тобто в середньому у половині випадків. Ня? Тобто схема атаки. Ми перебираємо кандидати у заповнення регістру L1. Для кожного кандидата ми генеруємо послідовність X, ну, певної довжини n. Згенерували. Обчислюємо статистику неспівпадінь. Воно задається формула. Це звичайна арифметична сума. А тут буде XOR. Страшно виглядає, але це просто кількість неспівпадінь у послідовностях X та Z. Чомусь завжди я питаю, що це таке, і мені, ну, це сума XX, RZ, я думаю. І що ми можемо сказати про цю кількість неспівпадінь? Якщо початковий стан нам вгадано коректно, то ця кількість неспівпадінь буде близька до n на 4. Так?
А якщо неправильний, то десь n навпіл. Відповідно, ми можемо розрізнити правильний стан від неправильного, так? Повторюємо ці пункти для другого регістру. Знаходимо початкові заповнення L1 та L2. Для L3 там витоку інформації нема, ну там ми просто перебираємо всі початкові заповнення і дивимося, щоб Jiffy з цими заповненнями генерував саме ту послідовність Z, яка в нас є. Ну, відповідно, там дуже важко підібрати два таких різних початкових стани, щоб у Jiffy співпали усі біти, якщо їх достатньо багато. Yeah. Так, значить, дописуємо. Оптимістично, так? Але знов таки є нюанси. От обчислили ви R. R дорівнює n поділити на 3. Це n навпіл, це n на 4. Бо власне випадкова поведінка, вона може відхилятись в довільні боки, як завгодно. Ось. І ситуації, що ви будете одержувати точнісінько n навпіл або точнісінько n на 4, або значення, які дуже мало відхиляються від цих, ну, ніхто не гарантує, що буде так просто. І ось щоб ось цей четвертий пункт, який я дуже схематично тут намалював, формально реалізувати, то нам потрібні знання із математичної статистики. Так? Все те, що ви так любите. Отже, що ми маємо? Можете зафіксувати це окремим реченням. Правильна реалізація пункту 4 зводиться до розв'язку статистичної задачі, яка зветься задача розрізнення гіпотез. Для тих, хто не знає, гіпотезою ми називаємо певне твердження про розподіл певної випадкової величини. В нашому випадку це буде випадкова величина R, яка приймає якісь значення від 0 до N. І ми бажаємо встановити, який саме в неї був розподіл. У нас є гіпотеза H0. Це традиційне позначення в математичній статистиці. Так? Гіпотеза H0 каже нам, що в нас все, що нам потрібно. Що нам потрібно в нашому випадку означає, що той стан, який ми наразі розглядаємо, це правильний стан. Так? І який буде розподіл мати величина R? У вас є n бітів. Кожен біт дорівнює одиничці, тоді, коли ці два біти не співпадають, а не співпадають вони із імовірністю 1/4. Якщо ми припустимо на хвилинку, що всі наші біти можна розглядати як незалежні випадкові величини, насправді воно так не є, бо детермінована послідовність, так? Але якщо припустити, то це буде що? Тобто схема експериментів за Бернулі. N незалежних експериментів, кожен успішний із імовірністю 1/4. Тому для гіпотези H0 маємо, що статистика R повинна підкорюватись бінуміальному розподілу із параметрами N і 1/4. Але вже для N там більше 20 наш бінуміальний розподіл стає жахливим. Знаєте, бінуміальні коефіцієнти, це p в степені 20. Ось. Тому ми просто апроксимуємо його нормальним розподілом із відповідними параметрами. В нашому випадку це буде матоочікування n на 4
І дисперсія. Ну, це сігма, це не сігма квадрату. А, ні. Ну, це дисперсія цього бінаміального розподілу, так? Ні, користь дисперсії, так. Це сігма, ось. Так, далі. Що? Ну, мат очікування НП, дисперсія... Нормально там А сігма квадрат. Да? Пишуть, да. Так, другий параметр, там сігма квадрат. Переконали. Буде сігма квадрат. Ням? Так, далі. Альтернативна гіпотеза. Яка традиційно позначається H1. В нашому випадку вона формулюється, що стан не є правильним. Ну, відповідно, як буде розподілена величина R? Ну, якщо стан не є правильним, то там просто якась ліва бітова послідовність. Вона не залежить від Z жодним чином і співпадає з ймовірністю 1/2 в кожному біті. Тобто в цьому випадку у нас знов-таки маємо n бітів, але ймовірність співпадіння вже 1/2. І знов-таки ми це апроксимуємо нормальним розподілом. Ну, в даному випадку буде інше мат очікування і інша дисперсія. Да? Так, ось так. Ось. Якщо ми зобразимо це наша статистика R від 0 до N, так? А це буде функція плотності. То ось це буде колоколиць. Ось такий. А ось це буде колоколець якийсь. Ось такий. Ну, тут дисперсія більша, тому і колоколець буде трохи розтягнутий. Ось. Значить, бачимо, що ось це в нас гіпотеза H0. Це в нас гіпотеза H1. Так? Функція плотності каже нам імовірність потрапляння в задану зону. Ну, фактично, імовірність – це буде площа під графіком функції плотності, так? Ну, то щоб відокремити значення n^4, очікуване, якщо гіпотеза H0 коректна, від значення n^2, ну, треба просто між ними провести певний поріг. Який ми називаємо C. І будемо казати, що якщо R менше за C, то справедлива гіпотеза H0. А якщо R більше за C, то буде справедлива гіпотеза H1. Це друге питання, яке ви мені потрібно були задати. Ще й перше питання. Так, ще й M треба якось обрати. Так от, зараз ми до цього плавно підійдемо.
Подивіться на цю картинку, так? Ну, ще раз, в нас імовірність визначається площею під графіком, так? Тобто імовірність того, що ми обрали ось це твердження, і гіпотеза H0 буде справедливою при цьому, ну, це площа ось усієї цієї гаусіани, так? Окрім цього нескінченного хвіста. Тобто в нас існують випадки, коли гіпотеза H0 буде справедливою, але R при цьому буде більше за це. Так, імовірність, вона тут буде дуже маленька, але вона є і вона не нульова. Так само, я можу сказати, що в мене R менше за це і справедлива гіпотеза H0, а насправді ми потрапили в оцей хвіст гіпотеза H1. І знов таки, імовірність цього мала, але вона не нульова. Значить, оці ситуації, вони звуться помилками. Помилками статистичних критеріїв. І відповідно їх розрізняють дві. Я дуже не люблю вітчизняні назви, тому що завжди треба згадувати, що таке перший рід, що таке другий рід. Але я пам'ятаю буржуйські. Помилка першого роду – false rejection. Це коли у вас справедлива гіпотеза H0, а ви сказали, що вона несправедлива. Ви її відкинули. І це була помилка. А помилка другого роду, відповідно, це у нас false acceptation. Це помилкове прийняття гіпотези H0. Тобто ви стверджуєте, що вона справедлива, а насправді вона несправедлива. Для нас ці помилки визначаються конкретними чисельними величинами. Це імовірностями їх виникання. У нас, знов таки, традиційне позначення – це альфа. Це імовірність того, що ви відкинули гіпотезу H0, коли вона була справедливою. Якщо ви відкинули H0, то ви прийняли H1. Ну, я про це не сказав. В задачі розрізнення гіпотез у вас лише дві гіпотези, вони прості. Тобто ви чітко знаєте, який буде розподіл в одному випадку, в іншому випадку. Є інші класи статистичних задач, коли ви можете не знати розподіл гіпотези H1, наприклад. Так? Або у вас буде декілька альтернативних гіпотез зі своїми розподілами і все таке. Ну, про це ми наступного семестру будемо вже розмовляти. Ось. Так, значить це в нас... Імовірність помилки першого роду – бета. Відповідно, імовірність помилки другого роду. Так? На графіку. Площа під цим хвостом – це буде імовірність якої помилки? Перший. Чому? Ми відкидаємо правильно. Так, тобто це імовірність, що у вас справедлива гіпотеза H0, а ви сказали, що справедлива гіпотеза H1. Тобто ось це в нас альфа. Відповідно, ось цей хвіст, це буде імовірність бета. Ну і ви бачите, що ви не можете позбутися цих помилок, ну, завдяки нашій апроксимації. Нормальні розподіли, вони нескінченні в обидва боки, так? Більш того, якщо ви, ну бачите, у мене бета якась завелика, да? Ну можна здвинути поріг, зменшити бету, але при цьому, що відбувається з альфа, вона збільшується. Тобто ці ймовірності пов'язані одна з одним. В даному випадку їх не можна занулити. Є знов таки таке поняття, як однобічні тести, в яких одна з цих помилок має ймовірність нуль.
Ну, скажімо, тестування простоти. Всі повинні пам'ятати, так? Ці тести, що в нас є, на прості числа, завжди кажуть, що вони прості. Вони не можуть їх відкинути, так? А ось на складені числа вони часто кажуть, що вони також прості. Тобто там помилка другого роду, вона присутня. Так от, відповідно, нам потрібно, щоб і альфа, і бета приймали якомога менше значення. Не нульові, тому що цього ми не досягнемо, але якомога менше. А для цього треба адекватно підібрати ці два параметри, які в нас виникли. N і C. N ми обираємо для того, щоб відстань між центрами наших колокольців, вона була така, яка потрібна. Щоб можна було адекватно розрізнити перше від другого. А C обирається, ну, знов таки, щоб площа цих хвостів приймала таке значення, яке нам потрібне. Маленьке. Ня? Значить, щоб обчислити N та C з відомих ймовірностей помилок, ймовірності ми задаємо самі. Так, як нам бажаємо. Ну, нам потрібне поняття квантелю, яке чомусь усіх завжди викликає певні непорозуміння. Квантиль — це просто функція, яка обернена до функції розподілу випадкової величини. Якщо ми, скажімо, візьмемо стандартний нормальний розподіл, який затабульований від початку до кінця. Класичний слон, заговтаний удавом. Так? Так ось квантилем ми звемо, квантилем імовірності P, ми звемо таку величину T, що площа ось цього графіку, ось цієї частини, вона, власне, дорівнює P. А функція розподілу — це навпаки. Так? Це імовірність того, що величина приймає значення менше за T в даному випадку. Ось. Ну і для стандартного нормального розподілу з 0,1 воно симетричне. Так? Ну, зокрема, тут випливає, що якщо взяти квантиль від 1 мінус P, ну, це буде мінус квантиль ТП. Ну, тому що оце площа, це буде 1 мінус П, бо вся загальна площа — одиниця. Ну, і в силу симетрії можна і перекинути на той бік. Відповідно, оця рівність має місце. Ням? Так ось, дивіться. Так, ну де взяти квантилі стандартного нормального розподілу? Чомусь це виявилось проблемою. Онлайн. Берете Excel, там функція std norm inv, це норм обр, я не пам'ятаю як. Ось, і це, власне, є функція, обернена до функції стандартного нормального розподілу. Малюємо євангелі. Дай йому оце. Так, можна вольфраму, можна стандартні пайтоновські бібліотеки, можна взяти таблиці обчислених квантилів, якщо у вас значення підходять. Таблиці значення. Ну так, у нас в лабі такі значення, які не затабульовані. Ну, треба обрати. Ось. Ні, просто в різних таблицях щось. Ну, то ми беремо Excel тоді. Так от, ще що ми знаємо, що якщо в нас випадкова величина x підкорюється не стандартному нормальному розподілу, а просто нормальному розподілу, так, то ось така випадкова величина буде підкорюватися стандартному нормальному розподілу. Так? Здається, це якось навіть красиву назву має в теорії ймовірності, але я вже не пам'ятаю. Ось. Так от, що ми маємо? Нам потрібно обмежити площу цього хвоста, нам потрібно обмежити площу цього хвоста. Так? З альфою все зрозуміло. У вас значення C. Ось це порогове значення. Так? Повинно з цього боку мати площу 1 мінус альфа під h0. Тому якщо ви її пронормуєте,
то ви повинні одержати квантиль імовірності 1 мінус альфа. Ня? Ну, ще раз. Оцей хвіст. Там вже n потрапляє, говорить. Так, так, звісно. Тобто тут у вас площа альфа, площа усього колокольця – одиниця, то зліва від це буде 1 мінус альфа. P дорівнює 1 мінус альфа. Знайдіть це. Так? Згодні? Ось. Так само, якщо розглядати колоколець H1, то там буде C мінус N навпіл поділити на N на 4. Це буде квантіль Т бета. Але тут воно неприємно, тому що воно від'ємне, і можна перейти до 1 мінус бета. Ну, тобто, це буде так само, що n на 2 мінус c. Ну, і залишитись в додатніх числах, так? Ось, оце і є ті два рівняння, які за імовірностями помилок визначають, які повинні бути n та c. Власне, система з двох лінійних рівнянь на два невідомих. Ось. Що там, умовно, лінійне. Як фіксувати помилки? Ну, альфа беремо так, щоб не дуже часто помилятись. Скажімо, одна сота. Так? Це означає, що ви на 100 зламів генератора Jiffy один раз не знайдете правильний розподіл в середньому, так? Якщо це для вас критично, якщо вам потрібно зламати 200 генераторів Jiffy, ну, візьміть альфа 1000. Тобто, фактично, альфа ми визначаємо на око. Ну, так. Так, так само. Ну, ще раз. Краще, щоб воно нулю дорівнювало. Але в наших апроксимаціях це неможливо. Тому беремо таке маленьке, але щоб, ну, n було не завелике. У вас чим більше n, тим більше обчислень вам прийдеться зробити. Тобто ми тут балансуємо на межі так, щоб не дуже помилятися, і так, щоб не дуже багато обчислювати щось. Да? Ось, бета. Імовірність того, що ви на неправильний стан скажете, що він є правильним. Ну, знов таки, ви не можете зробити її нульовою, але треба зробити так, щоб вона була нулем фактично. У вас є ось неправильний стан. Скільки у вас усього станів? N мінус 1. Нульові не розглядаємо. З них є один правильний. Залишається 2 в степені N мінус 2 неправильних. Ось. І імовірність того, що ви хоча б один стан у вас пройде через усе все, ну, буде 1 поділити на 2 в степені N мінус 2. Ні, мінус 1 все ж таки. Це загальна кількість станів. Тобто, якщо ми обираємо бета, ось в таких межах, то ми фактично унеможливлюємо помилки другого роду, тому що там все дискретно. Там, якщо вона виникає, то буде ймовірність щось, коефіцієнт помножений на ось це. От. Ну, а далі підставляєте конкретні значення, одержите n та c. Що? А ми, визначивши альфа, ну, поклавши альфа, наприклад, ну, 0,01, автоматично бета не кладемо? Ні. А чому? Вони пов'язані, але не однозначно. Але дивіться, ми ж точно не можемо сказати. Ну, от картинка, так, збільш n удвічі. Але ж, ну, ми не завжди можемо до нескінченності збільшувати n. А нам і не потрібно. У нас є певні обмеження на n. І тоді ми не можемо точно сказати, яким буде n. Ми і так не можемо сказати. Ми це оберемо, а потім це округлюється до найближчого цілого числа. І воно все одно буде трошки зсуватися. Власне, на 30-бітних регістрах ви це могли побачити. Що ви ж там бета фіксуєте, як треба, а все одно проходить з десяток станів, ну, як помилки другого роду. Так? Це, власне, ну, бачите, ми тут один раз вважали, що у нас всі біти незалежні.
Другий раз апроксимували біноміальний розподіл нормально. Третій раз отут округлювали квантелі. Вони ж також не точно обчислені, вони з певною точністю. Так? Ось. Тому помилки в нас все одно виникають. Але одне діло перебрати два кандидати у стане, а інше два у 32-й. Згоден? Так. Ням? Ну, тобто, ще раз, оце все це я розписував четвертий пункт атаки. Бо всі інші пункти, вони очевидні. Перебираєте заповнення першого реєстру, генеруєте X, обчислюєте R, перед цим знаходите MC, тобто ви знаєте, скільки бітів гами вам потрібно перевіряти, і який порівнюк на R. Так? Ось. А яка отримана складність атаки? Ну, наскільки ми прискорили? Ну, подивіться на схему. Екранка — це довжина нашого... Це загальна кількість станів, яку нам потрібно перебрати, взагалі кажучи, так? Там же ж у нас була складність, якщо просто перебором, це добуток експонентів? Так. А тут буде сума експонентів. Але ж все одно, ми її знизили, але це дуже... Ну це суттєво. Якщо в тебе ключ 256 бітів, ти вважаєш, що в тебе складність буде 2 в 256-й. А вона виявляється не 2 в 256-й, а 2 в 60-й. 2 в 70-й, так? Ну, це суттєве пониження складності. Ні, суттєве, але достатньо для того, щоб ми змогли... Ну, добре, якщо так. У випадку Jiffy, ну, я ж спеціально, це останній варіант, да, 3 30-бітні регістри, коли брутфорс неможливий, а кореляційна атака ще як. Ось. А потім є ще така штука, як швидкі кореляційні атаки, вони там ще пришвидшують обчислення, ще покращують перебір. Ось, є інші техніки, які можна застосовувати. Можна функцію f трошечки лінеарізувати, і там протікання буде ще сильнішим. Так ми вносимо похибки, але це інший напрямок розв'язування систем рівнянь із спотвореними правими частинами. Ось, ну, знов таки, я ж говорю, про потокові шифри можна розповідати. Скільки є часу, стільки можна розповідати. Ось. Ну, нас часу нема. Значить, ще раз, складність. Якщо просто перебирати всі початкові стани генератора Jiffy, буде 2 в степені кількість бітів. Так? У кореляційні атаки. Ви окремо перебираєте перший регістр, ви окремо перебираєте другий регістр, а потім добиваєте перебором третього регістру. Да? Відповідно, що можна зробити, щоб врятувати генератор Jiffy, якщо у вас виникне така дивна ідея? Ну, можна змінити функцію f, так? Але, ну, зафіксуйте. При інших f, ну, максимум, що ви можете досягти, це кореляційний імунітет рівня 1. Тобто у вас не буде жодного витоку інформації з одного регістру на гамму. Але кореляційний імунітет рівня 2 вже не досягається. Значить, що досягається лише для однієї функції. Та складність може бути... Ну, 2 в степені n1 плюс n2 плюс 2 в степені n3, наприклад. Так? Ну, наприклад. Тобто у вас буде витік з двох регістрів на вихід. Ви їх перебираєте, так? А третій доганяєте просто перебором. І лише для однієї функції, насправді двох, ще можна плюс один зробити, так? Оце єдина функція від трьох змінних, що має кореляційний імунітет 2. Тобто кореляційні атаки для такої функції працювати не будуть. Ну, але ви вже бачите, що тут не так, так?
Вона лінійна. І вона робить генератор Джифі великою лінійною схемою. І ламається алгебраїчно. Ось. Отже, що можна зробити? Можна збільшити кількість регістрів. Якщо у вас буде на 3 регістри 17 регістрів, то там можна побудувати якусь комбінуючу функцію, що буде і якийсь кореляційний імунітет мати, і алгебраїчну структуру назвати. Так? Далі. Ви можете використовувати декілька підходів для побудови потокового шифру. Тобто, скажімо, якщо взяти генератор Jiffy, але на вхід у функцію f подавати не вихід з регістру, а фільтр, не лінійний фільтр, то бац, вже кореляційні атаки перестають працювати в тому виді, в якому ми їх написали. Так. Ну, відповідно, наразі потокові шифри, ну, на наступній лекції подивимось, вони дійсно комбінують всі ці 5 підходів, які я вам показав. Так? Тобто, нелінійні регістри з нелінійними фільтрами, у нелінійні комбінації, з рухом, який керується один одним. Ось, перший регістр керує рухом другого, другий рухом першого. Ось. Єдине, що вихідна гамма, якщо в нас є комбінація, вона зазвичай комбінується простим ксором. Саме тому, що це функція, яка має найвищий кореляційний імунітет. Ось. Це не виноситься в якусь тезу, але от всі ті 7 плюс 5 мінус 2 шифрів, які я розглядав наразі сучасних стандартів, вони, в них усіх вихідна гамма, якщо комбінується, то комбінується простим ксором. Ось. І що ми ще можемо зробити? Ми ж розглядали в якості комбінації просту булову функцію, так? Ось вам вхід, ось вам вихід. Але якщо дозволити функції f зберігати собі проміжні обчислення і перетворити її на автомати з пам'яттю, то там починаються дивовижні речі. Тому що доведено, що якщо в нас є хоча б один біт пам'яті, то можна побудувати булову функцію, що буде одночасно і максимально нелінійною, і мати максимальний кореляційний імунітет. Саме за рахунок ось того, що вона зберігає те, що вона обчислювала перед цим. Ось. Використовувати... Ось, автомати з пам'яттю, вони дуже просто реалізуються. Насправді, це ви вводите додаткові змінні у ваш стан, які окремо стосуються лише цього фільтру, цієї функції комбінації. Ось. Добре, тоді наразі велика перерва.